9 березня святкують день народження Кобзаря. Борітесь, поборітесь. Хай вам Бог помагає. Не забудь підписатися, а я продовжу. Декретну відпустку планують скоротити з 3 років до 4 місяців. Комітет Верховної Ради рекомендував прийняти новий трудовий кодекс. Новий проект трудового кодексу передбачує 4-місячну оплачувану декретну відпустку, а також неоплачувану відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку. На Івано-Франківщині чоловік поранив ножем 2 військових ТЦК. У них колото різані рани. В одного в області шиї, в іншого руки та плеча. У Дніпрі викрито 2 чоловіків, які організували незаконний продаж вогнепальної зброї та боєприпасів через спеціалізований мілітарі аукціон. Один із підозрюваних уродженець РФ, раніше засуджений за аналогічний злочин. Туреччина розгорнула 6 винищувачів F-16 та системи ППО на території Північного Кіпру через загострення на Близькому Сході. Як тобі такі новини? Напишіть.